Дорогі браті і сестри, шановні закарпатці, Христос воскрес! У земному житті є явища, які ми спостерігаємо дуже часто, але вони від цього не втрачають свої краси та свого впливу на нас. Щороку ми зустрічаємо весну і не перестаємо радіти їй. Ми любимо сонячне світло, і воно завжди викликає в нас добрі почуття. Тим більше наше серце ніколи не перестає радіти святу Пасхи Христової. Для нас Великдень – це значно більше, ніж одне з християнських свят. Більше, ніж щорічний спомін однієї з великих подій минулого. Кожен, хто відчув хоча б один раз у житті радість пасхальної ночі, той розуміє, що її не можна порівнювати ні з якою іншою радістю. У чому ж ця радість? Чому ми нескінченно повторюємо «Христос воскрес» і чому ми співаємо на Великодній ранній «Нині все наповнилось світлом, небо і земля і пекло»? В якому розумінні ми смерті святкуємо мертвіння, пекла – руйнування іншого життя вічного початок? На всі ці питання відповідь одна – нове вічне життя, яке майже 2000 років тому засяяло з гробу, було дане віруючим у Христа. Це життя дарується нам у день нашого хрещення, коли, за словами апостола Павла, ми були поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих, так і ми в оновленому житті ходити почали. Радіючи в день Пасхи, ми святкуємо те, що одного разу відбулося в історії і продовжує відбуватися з нами. Бо кожен з нас одержав дар нового життя, дістав можливість приймати його і жити ним. Перед нами відчинені двері Царства Божого, нам подаються благодатні сили очищатися від гріхів. Ми віримо в Бога і прагнемо виконувати Його заповіді в усьому цьому, джерело найвищої для нас радості. У дні Пасхи віруючим серцем ми віруємо в присутність воскреслого Христа в нас, глибше і сильніше, ніж в інші дні. Ми відчуваємо, як воскреслий Господь у священну пасхальну ніч благословляє кожне віруюче серце. Ми віруємо, що спасити лицем до лиця діти Божі побачать і будуть поклонятися Йому нагороду за свою відданість Божественному закону в земному житті і за свою любов до Небесного Отця. Дорогі браті і сестри, сердечно поздравляю вас з великим святом Святої Пасхи і молитовно вам бажаю духовної радості і благодатної допомоги від воскреслого Христа. Нехай мир і любов супроводжують усіх нас в усі дні нашого життя і нехай визволить нас Господь від хвороб, суму і розпачу та допоможе нам належно нести свій життєвий хрест. Створюючи мир Христів у своїх душах, у своїх родинах, зростаємо в любові до ближніх, не послабимо також свою щирість до Господа і його Святої Церкви. А сила Господня нехай допоможе нам досягти успіху в житті побожному. Нехай благословить воскреслий Господь миром наш народ і наше військо. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!